Вітання усім глядачам. В ефірі «Вечір п'ятниці» на 12-му каналі. Традиційно проводимо його за цікавою бесідою на актуальні теми. Мене звати Алла Доманська. Серед топ-тем цього тижня, звісно, тисяча від Зеленського, яку вже почали отримувати вакциновані громадяни. В той же час коронавірусна ситуація в Волинській області залишається не найкращою. Рівень виявлення інфікувань у нашій області найвищий в Україні – 37,2% при нормі 20. Тому ми досі з вами у червоній зоні. І також наша область показує низькі темпи вакцинації. Загалом ситуація з COVID-19 в Україні спричинила те, що деякі країни посилили правила в'їзду для українців з 16 грудня. Зокрема, станом на ранок 16 грудня на кордоні України з Польщею в чергах очікувало понад 250 автомобілів. Тепер, якщо ви хочете в'їхати до Польщі, вам потрібен результат ПЛР-тесту польською або англійською мовами, зроблений раніше, ніж за 24, не раніше, ніж за 24 години до перетину кордону. І вимога тестування стосується навіть вакцинованих громадян. Зараз ситуація на пропускних пунктах польсько-українського кордону нормалізувалася. А от Італія заборонила в'їзд для українських туристів взагалі. Та ми з вами сьогодні подорожувати не збираємося, а поговоримо про тих, кого дуже любимо, а часом і забуваємо. Про тих, кому готові допомагати, а часом шкодимо. Йтиметься про наших менших друзів-тварин. До розмови у студії запросила, і прошу вас вітати, Людмилу Денисенко, директорку КП «Луцький зоопарк». Вітаю вас у студії. Доброго вечора. Оксану Богданюк, директорку КП «Ласка». Доброго вечора, рада всіх бачити. І ми раді вас бачити тут. І Сергій Марчук, директор ветеринарної клініки «Айболіт». Добрий вечір, ради бачити. Дякую вам, що ви у такий вечір, фактично перед святкових вихідних, завітали сьогодні у студію. Але, тим не менше, от моє таке спостереження, що традиційно тільки на вулиці стає холодніше, у стрічці соцмереж стає більше оголошень про загублених і знайдених собачок і котиків, які потребують порятунку. Тому я перше питання до вас, пані Оксано, чи це справді так, і чи стає в КП «Ласка» більше роботи в зимовий період? Ну, чи є таке відчуття, чи може у вас є навіть цифри? Так, є певне раціональне зерно в тому, що ви говорите, воно насправді таке є. Оскільки зима – це одне з найважчих, напевно, випробувань в житті безпритульних тварин. Тварини безпритульні і так є вразливими істотами з тих чи інших причин. Починаючи з того, що вони не мають опіки власників, закінчуючи тим, що вони вимагають вимагають багато часу для пошуку джерел харчування чи місць, де можна порятуватися. А зима взагалі дуже жорстокий час, як для собак, як для безпритульних собак, і так для безпритульних котів. Влітку який базовий ресурс життєвий для тварини? Їжа, так, вода. А зима веде тварини до того, що базовий основний життєвий ресурс для тварини – це їжа. Їжа поживна, якісна, хороша і притулок. Собаки легше переносять важкі морози. Вони збиваються в зграї при потребі, коли в них, ну от треба їм десь прихиститися. Вони мають таку особливість збиватися в зграї. Такими гуртами можуть лягати спати, вони можуть виривати ями в ґрунті і там ховатися. Коти ж безпритульні, вони зазвичай компаніями не тримаються. Існує певний ліміт часу, який може провести кіт на вулиці в великий мороз. Для деяких тварин критичним навіть є мінус 5, мінус 10. Я зараз говорю про котів. А мінус 20 – це взагалі критична температура для всіх котів. Крім того, в собака за період, до періоду настання холодів, вона нарощує густий підшерсток. В кота такої історії немає. Собака може, ще дуже важливе значення, в якому стані тварина входить в зиму.
Цей фактор має важливе значення. Чи наростила тварина достатній шар підшкірного його жиру? Чи вона достатньо, ну, достатньо гарно харчувалася протягом теплого проміжку часу і в якому ослаблена, молода? Важче переносять молоді тварини і старі так само. Середня вікова категорія безпритульних котів і собак не легше переносять зиму, але знову ж таки, повернемося до котів. Собакам простіше, я сказала, котам набагато важче. Існує ліміт часу, який кіт може прожити при, ну, наприклад, при 20-градусному морозі, кіт на вулиці довше 40 хвилин не проживе. Це дуже мало. І тому ми завжди закликаємо наших мешканців. Нагадаю, що в 2020 році, рішенням сесії міської ради коти безпритульні були визнані частиною екосистеми міста Луцька. Я хотіла вас про це запитати, щоб ви розказали це нашим глядачам. Це, до речі, дуже, знаєте, такий дуже прогресивний був рух нашого міста, такий крок прогресивний. Ми показали себе як місто лояльне по відношенню до безпритульних котів, зокрема. Ну, а як це рішення конкретно змінило? Ну, чи як відверто кажучи, це рішення носить рекомендаційний характер. Воно звертається в одній мірі, воно звертається до мешканців, до керівників ОСББ, управляючих компаній ЖЕКи і так далі. В іншій частині воно звертається до комунального підприємства «Ласка». В частині, яка мається, ну, звертається до комунального підприємства «Ласка», це заборона відлову безпритульних котів для стерилізації жорстокими, ми і так не застосовуємо. Кіт така специфічна істота, він не дуже, то ти його і зловиш, якщо він не захоче до тебе йти. Коти, вони дуже соціалізовані, вони до чужої людини, ну, рідко який кіт безпритульний от так просто з першого разу піде. Отже, котів ми зазвичай відловлюємо для стерилізації за допомогою волонтерів, які вже знають цих котів, опікунів цих котів безпритульних, то от ця частина, яка стосується капа-ласка, ну і стерилізація для регулювання популяції. А те, що стосується ОСББ, ЖЕКів, управляючих компаній, от, власне, це носить рекомендаційний характер. Рекомендовано не перекривати доступ до підвальних приміщень, де коти можуть зігрітися в холодну пору року. До горішніх приміщень, бо деякі коти живуть, ну, якщо забудова не багатоповерхова, там один-два поверхи, коти можуть отримати доступ до горішніх приміщень і там пережити оті скрутні важкі морози. І тому ми навіть якщо до нас хтось звертається, порекомендуйте нам, що то я кажу, що єдине, що ви можете, ви розмовляйте з людьми, доносьте, чому коти визнані частиною екосистеми міста, вони виконують величезну, найважливішу от в цій історії функцію, дератизаційну, вони є... Скажіть глядачам словами такими, якими не термінологія. Вони знищують гризунів. Гризуни, бо я знаю, що ми всі знаємо трошки англійською і знаємо red, це щур, але дератизація. Гризуни мається на увазі щурі та миші. Миші постільки, а щурі є дуже високоорганізованими істотами. Вони дуже розумні, вони кажуть деякі вчені, що вони мають ще й колективний розум. Боротися з щурами, хімічними засобами вкрай важко. Вони дуже вибірково ставляться до нової їжі, яка з'являється в межах колонії. Ну і це небезпечно для інших може бути тварин. Це небезпечно і для інших тварин, і для інших людей, і, ну, для людей, для дітей, для всіх. Якщо в межах колонії щурячої з'являється нова їжа, то цю нову їжу пробувати не буде вся колонія. Там є якби спеціально навчені особини, відбираються або старі, або молоді, які куштують їжу. Якщо протягом 3 днів особина не гине, решта колонії до їжі не доторкнеться. Тобто хімічні методи – це не є ефективна історія. Найефективніша історія боротьби з гризунами – це наші котики. І тому ми завжди просимо, будь ласочка, дозволяйте котам погрітися, давайте їм доступ до тих підвальних чи горішних приміщень. Тому що вони, ну, наша надія в цій галузі. Зрозуміло. Добре. Поки що ми так поговоримо про температурні різні нюанси перебування тварин. Ну, мені так хотілося
хотілося. Потім ще докладніше я вас запитаю, у мене ще є питання. Але зараз про тварин, які не, зазвичай не живуть вдома, про тварин особливих через те, що вони часом бувають екзотичні. Як взимку в зоопарку живеться тваринам, які особливості? І в мене питання, яке я не можу стриматися, не спитати. Ведмедики вже лягли спати. Так, дійсно, зима теж складний період для зоопарку. І зважаючи на те, що останніми роками колекція саме теплолюбивих і екзотичних птахів і тварин є у нашому підприємстві, то, звичайно, робиться все можливе, щоб тварини не відчували ані найменшого дискомфорту. Це означає, що температура у них має підтримуватися вище 20 градусів або 25. Треба всіх розмістити по їхнім зимовим вольєрам, треба продумати освітлення, яке має бути, щоб тваринам було комфортно. І найголовніше, треба зацікавити тварин, тому що дійсно вони 5-6 місяців будуть зачинені у зимових приміщеннях, і треба їх чимось розважати, скажімо так. Тому працівники придумують від іграшок до хто з ким буде зимувати. Ми от останніми роками вже робимо колекцію тварин так, якби вони жили в природі. У нас, наприклад, з лемурами разом зимують шпороносні черепахи і зимують сухопутні черепахи. Вони вже собі так налагодили, розділили умовно вольєр, хто на нижніх ярусах, хто на верхніх ярусах. Хоча лемури бігають і крадуть їжу, так якби це було і в природі у черепах, бо ті не можуть дати здачі. Але це теж є таким цікавим фактом. Також дуже складні для нас це, звичайно, заметілі. Тому що для того, щоб добратися до роботи, навіть якщо розчищені, звичайно, парк, всі дороги, то у сам зоопарк треба до своїх вольєрів. А нагадаю, що наразі у Луцькому зоопарку знаходиться більше 2000 особин, тварин, яких треба нагодувати, напувати, щоб було все гарно, все розкладено, то людям буває, навіть самим працівникам, їм треба розчищати дороги до своїх вольєрів для того, щоб добрати до своїх тварин. Однією з проблемою є те, що замерзають продукти. І навіть... Так, на вулиці особливо. Так, звичайно. Тому знову ж таки коригується раціон і дається або сіно, або зернові, або сухарі, вже там не можна давати ні кормового буряка, ні моркви. Ці продукти, якщо привозяться, вони теж йдуть зразу в тепле приміщення, щоб воно не замерзало. Для урізноманітнення раціону озеленювачі зоопарку цілу зиму висаджують пророщений овес, ячмінь, щоб все-таки наші тварини мали і зелену траву. Це такий нелегкий час. Ну і, звичайно, що протягом літа іде заготівля сухих віників. Це може бути і верба, і листя берези, щоб і тварини могли собі гратися. Ну і, звичайно, дивиться температурний режим. Там сьогодні трошки потепління, значить, ми можемо їх випустити на якусь годинку, хоча б когось погуляти. Ну і саме основне, що на експозиції лишаються лише ті тварини, які стійко можуть переносити такі низькі температури, але разом з тим на ніч вони обов'язково закриваються у своїх будиночок. У цих тварин має бути сховок, щоб вони від снігопаду могли собі сховатися. Ці тварини закриваються на ніч. І, звичайно, що є ще в Луцькому зоопарку проживає близько 20 собак і 40 котів, які є на відділах теж. Ці тварини стерилізовані, це вони в свій час були підкинуті під зоопарк. І, ну, найперше, це коти відчувають, коли йдуть морози, тому що вони перші намагаються проскочити, тільки відкриваються двері чи до охорони. І, звичайно, були навіть такі зими, що ми ховали і собак. Ховали в приміщення, десь в коридорах, десь в підсобних приміщеннях, забирали тварин, щоб їм було дійсно легше пережити цю зиму. А є тварини, яким подобається зима в зоопарку? Ну, я знаю, що всім важко, але все одно так, є ж в дикій природі тварини, які... Так, я ще не сказала за ведмедів. Так, не сказали, я з нетерпінням чекаю цієї відповіді. Давайте з ведмедів. В Луцькому зоопарку налічується 11 ведмедів. І всі вони мають свої характери, і всі різні, так як і ми з вами. Першими пішли спати, у нас є такі ведмеді знайди, яких Луцький зоопарк врятував із Рівненщини, коли в селищі Добровиця пересувний звіринець лишив своїх тварин на призволяще. Видно, тварини в свій час так намучилися, що просто коли ми їм дали вибір і барліг, і такий великий простір вольєру, то вони вернулися до свого режиму. І хочеться зазначити, що вони залягли в першу спрячку. Взагалі перші ведмеді – це кінець жовтня, вони поступово по одному, по два починають залягати в спячку. Ну і саме оці ведмеді, вони знайшли старий берліг.
Тому що коли пройшла реконструкція, все-таки нові вольєри будували на місці старих берлогів, і стару берлогу просто засипали там землею. Вони її розкопали успішно. Ну, видно, будувалося досить на совість, тому що края і стіни є. Ну і от вони там четверо ведмедів пішли туди в сплячку змову. Є у нас старожили ведмеді двоє, то їм уже близько 30 років. Це саме перша пара ведмедів у зоопарку. Вони зараз у такому напівсонному стані йдуть. Вони можуть ще навіть їсти, виходити, але цей прийом харчування обмежиться до одного разу. Тому що якщо вони... На день. Якщо в липні-серпні ведмеді мали набрати достатньо жирового запасу, щоб у них навіть оцей такий холм був на холці жировий, то частота харчування у зоопарку доходила 4-5 разів. І коли ведмеді виходять вже після зимової сплячки, вони видно, що вони схудавші, що вони все-таки от цей сплячку могли перезимувати на запасах достатнього того жирової маси, яка в них була накопичена літом. Щодо тварин, які взагалі дуже люблять сніг, це є у нас тигри. У нас є пара тигрів, так. І не забуваємо, що є амурські тигри, які взагалі в Сибірі живуть, і це їм просто в кайф, тому... Найкраще для них це коли є сніг, коли така досить температура там мінус 5, мінус 10, але вони постійно гуляють. Працівники їм пропонують вийти на вулицю, вони постійно гуляють, ну і найкраще для них період це коли будуть привозити ялинки до зоопарку, кожна ялинка має свій запах, десь там ми забираємо навіть від копитних і скидаємо хижакам, вони вже починають полювати, це для них є збагачення середовища, прийшли нові запахи, треба знайти ту жертву, яка була, то тому вони з радістю виконують. Тішиться зимі. Зимі і снігу у Луцькому зоопарку. Класно. Про ялинки ми теж, я думаю, ще згадаємо, бо свята на носі. Сергію, до вас запитання. Значить, в людей тільки холоди, відразу грип, простуди і всякі такі інші речі. Чи таке саме відбувається в домашніх улюбленців? Ну, бо я так розумію, ви все одно більше працюєте в міру своєї роботи більше з домашніми улюбленцями, бо в клініку вже йдуть люди, ведуть своїх тварин, правильно, я так собі уявляю, і ви можете про це щось розказати. Звичайно, так як люди, так і сезонні хвороби. Це і вірусні хвороби, і хвороби, які, наприклад, із різким похолоданням, морозом, хватнуло снігу, вискочив на сніг, подовше пробіглись, прогулялись, акліматизація тварина не пройшла, ну і відповідно виникають загострення. Сезонні хвороби також є дуже хорошо виражені, це коли були, наприклад, якісь хронічні хвороби, загострюються хронічні хвороби. Наприклад, тварина мала проблеми із легенями, із трахеєю, із серцем, ну, будь-чим. І зараз якраз вискочила на прогулянку і хапанула. Також вірусні хвороби, вони між собою також власники контактують і контактують тварини. І якщо от такий у нас масовий зараз є хвороба, як трахеїт собачий. Починають кашляти, вже друга собака починає кашляти, третя, четверта і пішло. Хвороба небезпечна, потребує дуже уваги, тому що, ну, як люба хвороба, може піти і бронхіт хронічний, і запальний процес в легенях, дати ускладнення на нирку, на печ, ну, будь-який орган, який слабший. Добре, а я зараз... повернуся до безпритульних тварин. Мене, ну, не знаю, цікавить питання, бо з одного боку, я розумію, звідки вони беруться. Ну, тобто, бо ми знаємо, що в нас просто є безпритульні тварини, і вони народжують інших безпритульних тварин. Якось так. Виправте мене, звідки беруться безпритульні тварини? Як, ну, чи вдасться нам коли-небудь не позбутися, а зробити так, щоб не було безпритульних? Ліквідувати як явище безпритульність. Хибно думати, що поповнення популяції безпритульних відбувається базовою частиною за рахунок безпритульних. Хибно думати. Поповнення популяції безпритульних відбувається за рахунок власницьких. Щороку, з 2018 року, це вже було
18-15-20 безпечно. 4 підрахунки безпритульних тварин в місті Луцьку. Підрахунок безпритульних тварин організований за протоколами та алгоритмом бази реєстрації тварин, яка називається Animal ID. Є така платформа для реєстрації тварин Animal ID. І от спеціалісти цієї платформи розробили алгоритми та протоколи підрахунку безпритульних тварин. Наше підприємство долучається до цього підрахунку тільки в частині пошуку волонтерів, які беруть участь, які, власне, рахують тварин. І ми отримуємо аналітику. Відповідно до аналітики, порівнявши цифри минулу, тобто ми не робимо підрахунок, ми тільки отримуємо аналітику. Це не наш продукт. Аналітика минулого року і цього року говорить про те, що кількість популяція безпритульних тварин лишилася сталою. Плюс-мінус 700 тварин. 720-723. Отак. Порівняно з минулим роком, частка стерилізованих безпритульних тварин зросла з 34% до 55%. Оця вилучка 34-55% – це робота комунального підприємства «Ласка». Цифра лактуючих, кількість лактуючих самок та цуценят в цьому році рухається до нуля. Тобто волонтери не пересіклися з ними. Це не говорить про те, що їх немає, в принципі, на вулиці. Вони є. Але на момент підрахунку жодному з волонтерів вони не трапилися. Минулому році ця частка була значна. Лактуючих самок та цуценят. Значно зріс відсоток потенційно власницьких тварин порівняно з минулим роком. І от якщо уявити собі, що 55% безпритульних тварин на вулиці луцьких стерилізовані, частина з них самці, і оця невеличка кількість самок, які здатні до розмноження, вона не дасть приросту глобального. Приріст популяції відбувається за рахунок, тобто якби не було приросту за рахунок власницьких, популяція б давно стабілізувалася і пішла б в мінус. Вважається, спеціалісти Animal ID кажуть, що ріст популяції зупиняється при тому, що при цифрі 75% стерилізованих. Тобто, як тільки ми дійдемо до того, що 75% тварин на вулиці будуть стерилізовані, це означає, що ми зупинили популяцію. Але разом з тим нам потрібно внормувати. От ми на початку розмови ще до ефіру говорили з вами про закон, так, про жорстоке поводження. Прекрасний закон, супер закон, ідеальний закон. Але якби цей закон гарно реалізовувався, якби в нас була відповідна система штрафів та покарань за недотримання громадянами того закону, якби була добра воля тих людей, які можуть контролювати виконання закону, ну це відповідні органи, на яких покладені ті чи інші обов'язки. І от в межах цього закону гарно прописано про те, що тварини мають бути зареєстровані. От якби власники реєстрували своїх тварин, відповідно відносилися до питання стерилізації власницьких тварин, не було б проблеми небажаних приплодів, які потім розкидаються скрізь, під Ласку, під зоопарк, на вулицях. Ну це так, власне за рахунок оцих власницьких приплодів, власницьких нестерилізованих тварин і нереалізованих приплодів, відбуває загублені тварини. Якби тваринка була зареєстрована, потрапила б вона в клініку чи в місце, де є сканер, просканували, ага, знайшли власника, власник отримав гарний штраф. А якщо ще ми побачили, чи спеціалісти побачили ветерана, що тваринка власницька знаходиться на самовигулі, безконтрольно гуляє по вулиці, а ще й вона не стерилізована, штраф би відповідні, ну, зріз би, то, знаєте, так би ми внормували ситуацію з приростом популяції. Поки ми як розумієте, безпритульні тварини – це не та історія, яка приїхала до нас з іншої планети. Це наші з вами жертви. Ну так, я тепер розумію. Знаєте, це наші з вами жертви. Вони наш з вами продукт. Це ми зробили їх безпритульними. І як тільки ми змінимо свідомість нашу і ми зрозуміємо те, що всі тварини, які в нас живуть вдома, мають бути зареєстровані, всі тварини, не призначені в племінне розведення, мають бути стерилізовані,
так зразу і відповідальність за саму вигул, ну і решту моментів, які проговорені цим законом, і зразу ми хороша система штрафів, дієвих, не 50 гривень, а таких дієвих штрафів, які вдарять по нашому гаманцю, будуть нам відчутними. Угу. Так зразу ми внормуємо систему, ситуацію в місті, в Україні, я б сказала, навіть безпритульними тваринами. Ну так от, уже не вперше. І насправді в різних сферах законодавчих ми стикаємося з тим, що у нас є непогані закони, непогано прописані, угу. але, на жаль, немає системи контролю, яка б слідкувала за, так, за цими за виконанням цих так. законів. Тобто зараз це фактично не добровільно. То, Сергію, я хотіла у вас запитати, бо наскільки я прочитала в законі, ветеринарні клініки, в першу чергу, ті, які можуть реєструвати тварин, що потрібно? От люди вирішили мати вдома тварину, там кота чи собаку, чи можливо ще якась специфіка для інших, що ж є ж інші тварини там домашні, пом'ячки, там угу. ті ж папушки. Ну, що потрібно найперше зробити, щоб от ця ситуація реєстрація відбулася? На жаль, реєструються тільки зараз ті тварини, які вивозяться за кордон. Ті тварини, які знаходяться в нас в місті чи там поза містом, вони якби рідко звертаються з цим питанням. Більше беруть брілки, яких QR-коди, угу. ну, для того, що згубились. Чіпи ставляться для того, щоб пересікти границю. Інформація заноситься в чіп, у нас є сканер, у нас також є ця система, заноситься в базу даних міжнародних, сканером просканував, і ти вже бачиш, чи це тварина, як говорила пані, і бачиш, які вакцини зроблені, чи вся вакцинація пройдена, чи зроблений сказ. Вся інформація знаходиться от якраз в цьому чіпі. Але бувають абсурдні ситуації. Приходять, ми рекомендуємо, зробіть чіп, а комунальні послуги теж будуть нараховувати. Кажу, ну як це? Ну це ж не до нас комунальні послуги. Ну ви знаєте, інформація законом прописана. Там же написано, що буде на собаку. Це інформація по собаці, яку, наприклад, зловили чи втекла. Це дуже... У нас дуже багато випадків. Ви можете нам просканувати? Тобто приходять, угу. є собака породиста, угу. маленька, можна просканувати? Можна. Приходимо, ноль. Одна, по-моєму, була собака, яка знайшлася, чіп, угу. показав, фамілія, все, угу. без проблем. Позвонили, є. Це дуже зручно. Телефон власника, так, звичайно. Да, це дуже зручно. До речі, всі тварини, які проходять процедури на комунальному відповідальності, ласка, всі тварини чіповані. Угу. Ми... Недорога процедура. Ні, недорога, вона доволі доступна. Ну, назвіть якусь цифру, щоб орієнтувалися. Ви знаєте, собівартість чіпа, я вам скажу, скільки, яка є собівартість чіпа? 72 гривні. Просто, що ще якісь... База даних, програма, ну, воно все то враховується. Там, я не знаю, в приватних клініках скільки це коштує, в нас це доволі доступно, до нас, до речі, звертаються пересічні мешканці. Тобто можна і власні це зробити, звичайно, так, і в ветеринарній клініці. Так, звичайно. Звичайно, тобто, це насправді саме дуже зручно. Реєстрація, це означає, що тварина має бути з чіпом. Фіксація. А паспорт, колись були паспорти. Ми зараз про різні реєстрації говоримо. Ви говорите, я говорю, закон передбачає реєстрацію тварин от в іншій базі, в базі міста. Проте от якраз тоді, коли вже нараховується певна плата за утримання тварини, угу. там не є величезні гроші. У нас є певна частина тварин, які зареєстровані, які через муніципальний сервіс, власники яких оплачують. Там не є суттєве. Тобто, ми говоримо зараз про реєстрацію в платформі. Є платформа реєстрації тварин. Вона до нашого муніципального сервісу ніякого не має відношення. Це навіть не паралельні дві історії, це різні. Угу. Це якби міжнародна вже таке велике сітка, коли ну, зручно тварину перевозити, не треба тобі брати два пакети документів, а є чіп. Вчитали і все. Інформація. Добре, для того, щоб в Луцьку жила тварина, їй достатньо тільки реєстрації муніципальної, чи краще мати ось цю міжнародну реєстрацію? Чи не, чи, або, може бути і те, і те. Ну, може бути і те, да, звичайно.
А це два чіпа чи один чіп? Але просто чіп, дивіться, одна база, ну, та, якою ми користуємося, називається платформа, називається Animal ID. Ага. Вона асоційована з європейською платформою Europet.net. Тобто реєструєш тварину, навіть самостійно можна зареєструвати, це не є, це доволі просто. Реєструєш тварину на платформі, але ти вже впевнений в тому, що коли не приведи якісь там обставини несприятливі, вона загубиться, вона знайде шлях додому. Я ще раз повторюю, що всі тварини, які в нас на підприємстві проходять процедуру стерилізації безпритульні, вони всі чіповані. Ну, це всі, чудово, тому що собаки, теж я прочитала ж в законі, правда, що всі тварини, які ну, от безпритульні, хто їхні власники? Вони, виходить, що власник безпритульних тварин – територіальна громада. Так, і я завжди це кажу, що вони ті громадяни, якщо вони пройшли процедури на підприємстві «Ласка», вони такі самі співмешканці наші, як і ви, так? Ну, а я, можна, все-таки допомогти щодо реалізації дійсно законів щодо якихось штрафів, хоча 51 гривні, там у нас були два випадки за минулий рік, коли під огорожу зоопарка підкидали тварин. Так, я от про це теж хотіла зараз. І завдяки, звичайно, камерам і допомогою муніципальної варти ми знаходили номера, продивилися, і я вам скажу, що було дуже важко, по-перше, подати заяву навіть на притягнути за жорстоке поводження. Ми мотивували заяву тим, що тварини лишалися біля паркану, є ще в парку собаки, які живуть теж, вони там от охороняють свою територію, вони могли б їх розірвати. У нас такий, власне, був випадок, розірвали котів, так, це, ну, от одна бабуля так врятувала здач, принесла під зоопарк, і нічого краще, як 2 січня, оце, я не знаю, йти через ціле місто і через ці принести до нас. Так як вона ж поставила і пішла, ту коробку розірвали собаки, в кінцевому результаті з 6 котів одна кішка тільки вижила, яку ми змогли там врятувати, забрати. Ну, до чого веду. І коли ми все-таки подали заяву і знайшли, хто це підкинув, то нам прийшла відповідь, що з ним проведена розмова. Ну, дуже класно, да, що навіть 51 гривню не стягнули, з ним проведена розмова з тою людиною, що вона більше так не буде. От, власне, чому я говорю, от пані Оксана говорить, що власницькі собаки. Все-таки у містян у нас вже тут закарбовано, що тварина – це член родини, що вона з тобою проживає ціле життя. Ти як з дитиною починаєш вчити ходити, гуляти, команди, ти не можеш поїхати в відпустку, бо у тебе є зобов'язання, ти мусиш її брати з собою, бо шукати десь притулок на той період. Тварина проживає з тобою від 12 до 20 років, це півжиття, і це відповідальність на весь період життя тварини. Тому все-таки містяни відповідально ставляться до, ну я так вважаю, чесно, а от… Ну, не хочу образити люди з навколишніх сіл. Ну, це такий як розхідний матеріал у них, ну, чесно. Можливо, я скажу не досить гарні чи комусь приємні слова, але їдучи до Луцька і маючи старого пса, його можна зашвирнути в машину, і він потім бігає з ланцем десь тут у нас по місту. Ну, бо я візьму нового, наскільки ринок прилаштувань собачат, взагалі кошенят багатий, що… Немає цінності та тварина стара, яка у тебе була. Бо тобі волонтери мало того, що вони дадуть, вони тобі і будку куплять, вони тобі і прививки зроблять, і стерилізацію безкоштовно, розумієте? І привезуть. І привезуть. Ну, то чого ж я буду там, вибачте, паритися? Це неправильно. От я вважаю, що тут нам треба, звичайно, ще їздити з лекціями по навколишнім громадам, розказувати про дійсно це чіпування, стерилізацію. Стерилізація – це обов'язково. У нас всі тварини, які є в зоопарку, вони всі стерилізовані, всі коти, всі собаки. І коли приходять люди, говорять, ой, вони у вас такі товсті ходять, треба вам своїх привезти. Кажу, ні, ви знаєте, це ваші тварини. Вони в нас теж так були. Тому це робота і, звичайно, ну, якесь покарання. Те, що з ним провели розмову, я геть не впевнена, бо собака в нього лишилася, сучка не стерилізована, яка через півроку знов приведе припліт. Але, ну, добре, в зоопарку вже, вибачте, його там попалився. Да? Значить, я не до іншої місце. Я можу його там в полі під ласкою викину, там, або на якомусь гаражному кооперативі. Ну, люди ж добрі, вони ж заберуть. Не можна так бути. З тих прилаштованих, навіть і підкинутих, там, ну, не знаю, напевно, відсотків 20, які виживає. Те, що навіть по зоопарку ми бачили, з тих підкинутих тварин, які є. Тому треба проводити ще лекції і відповідальне ставлення, тому що вони закони не читають. Ті люди, які так і ставляться, вони не прочитають закони, вони не будуть знати. Тому треба розказувати, і, звичайно, що стерилізація, і тоді ми за років 5 побачимо якусь стабільну або вершину айсбергу
під назвою безпритульні тварини. Ну, я так розумію, що все одно ж йдеться, напевно, що люди, які живуть в маленькій квартирі і ще заводять тварину, то вони собі розуміють, що їм там більше не треба, то може і так. А вже, типу, більша територія, вона і більше свободи ніби дозволяє, і вставлені навіть до тієї тварини. І я погоджуюся з вами, інформаційна робота дуже важлива, ну, але так само нам, напевно, ще треба якісь шукати шляхи, от саме, щоб реалізовувалося покарання. Тому що навіть є і кримінальна відповідальність за жорстоке поводження з тваринами, але, напевно, що довести це, ну, дуже важко. Дуже тварини важко. Не мають голоса. Угу. А ті, хто за них мають голос, я пам'ятаю, рік тому ми в цій студії обговорювали людину, яка тягнула за машиною собаку, що собака постирала в кров лапи, да, і там, ну, добре, коли зоозахисники доводять справу до кінця. Потім, ну, вони не можуть знайти однодумців, щоб це довести. Я не пам'ятаю, чим вона закінчила. Напевно, нічим, як і всі. У нас жодної такої якоїсь гучної справи, якщо можна постріляти по собакам. Якщо можна постріляти по лебедям, коли мені захочеться, я не знаю. Можна поранити туди кукачку, ну, бо я не знаю, це якісь егоїзм людини, як я говорю, знаєте, це бути вищим над тими, хто не може тобі відповісти, не відповісти і не дати здачу. Угу. То от, ну, таке самоствердження егоїстичних людей, а потім це все, вибачте, розгрібає зоопарк, розгрібає ласка, да? Тому що за кожного болить душа. Їм, в них місія – це поставити коробку під паркан, ну, який є. А далі, так. З того і почала, що насправді, ну, дуже, у нас ж навіть є цілі там спільноти в соцмережах, де цих, ну, фактично за день по кілька оголошень з'являється, дивіться, які гарні цуцики, дивіться, які гарні котики, але, ну, зрештою, так само ж і, ну, люди, які їх могли б взяти, вони ж теж мають добре подумати, ну, і зрештою на всіх, може, і не знайдуться саме в цій спільноті. Так, добрих ручок, насправді, так, на всіх не вистачає. Беручи тварину додому, треба дуже зважено підійти в дім до цього рішення. Треба, ну, це, ну, надзвичайна відповідальність. Угу. Ти береш відповідальність за здоров'я. Ти повинен розраховувати, що в тебе є матеріальний ресурс на ветеринарне обслуговування тварини. Це не просто, коли в неї заболіло вушко, і ти несеш її раз в 5 років до ветеринара. Це вакцинації, це ревакцинації, це огляди. Це коштує, це гроші. І ти повинен розрахувати, чи в тебе є матеріальний ресурс, ну, так, на це. Навіть елементарне харчування. Ти повинен розрахувати, чи в тебе є матеріальний ресурс на те, щоб її гарно годувати. Бо колись не так давно до нас прийшли вибирати собачку, вибрали, я ж питаю, ну, ми ж проговорюємо всі моменти утримання. Була собачка, була, чим годували, як вона жила. Ну, як чим годували? Ну, суп, борщ. Я кажу, ну це ж не свиня, вибачте, вона не може їсти суп, борщ. Собака – це хижак, йому потрібен білок. Ну, якщо ви не можете утримувати тварину, не можете забезпечити йому хороше харчування, якісне, не беріть. Це час, це знову ж таки ресурс ваш особистий по часу. Чи є у вас час вигуляти її? А є породи собак, які потребують декількаразового в день інтенсивного вигулу. Оці моди на лайки хаски маламути, це собаки, в яких маса енергії, яка не може жити ні в квартирі, ні в вольєрі, йому некомфортно, йому потрібний активний вигул. У тебе є тих 5 годин в день, щоб вигуляти, бо 2,5 години вранці, 2,5 години ввечері є, нема. І потім воно все на вулиці опиняється. Людина не розраховує свій ресурс, ну, безвідповідально відноситься до того, ну, до рішення. Прийняти рішення – це має бути зважене, відповідальне, продумане. І це є шлях потрапляння тварини на вулиці, колишньо власницькі. А от те, що казала Людмила Петрівна про відношення містян і жителів сільських громад. Ну, насправді так воно є. Споживацький менталітет. Ну, хай мене простять. В мене тато народився в селі, в мене жили бабуся, дідусь покійні в селі. Я не відношусь предвзято до людей, які ви народились в селі. Ні. Але, ну, присутній він. Дбати треба лише ту тварину, з якою ти можеш мати зиск. От коровку, свинку, курочку захворіла, будемо лікувати. А собаку, ну, то нашу. Ну, Нового не знаю. Сергію, може ви щось додасте про свійських тварин? Є, ну, ви працюєте з свійськими? Да, да. Так, ми, ну, не знаю, якщо саме більше ми працюємо
Ну, в принципі, на рівні ми працюємо з сільськими тваринами. У нас є в Ківерцях людина, і в Луцьку в нас є, і я сам виїжджаю. Uh-huh. Ну, дуже багато їздимо. Не тільки Волинська, Ровенська, Житомирська, Київ, ну, Київська область даже їздить. Ого. Ну, але в нас як? Звертаються люди? Ну, ви можете сказати, що більше звертаються? Ну, тобто, що краще дбають про корову чи козу, ніж про собаку чи кота? Ні, не, не можу так само. Ну, вже трошки міняється ментальність. Тому що навіть в нас сьогодні з Ківерцівського району Пальче була собака з кишечною інфекцією, дуже серйозно. Це вже другий день сьогодні, вже є трошки краще. Саме більше там, де ти, от, наприклад, там, де ти якусь провів роботу, так як ви заговорили, ми лікували коня в Пальчі, приходили люди, дуже тяжелий кінь був, вони питали, ви тільки коней? Ні, собак туди, ну, вони думали, приїхали ветеринари тільки суто до коня, тобто розказали, хорлопи рядом, розказали, вилікували. Село Покащів, Одераді, все, оці села практично зараз у нас їдуть. Тобто провели роботу невелику, просто сказали, а це ж сільське радіо, воно. Ну, це але праві, що дуже багато, от навіть в розмові, ай, завезу, в Луцьку не здохну. Та, і все. А зараз саме небезпечне, що є, що посипають вулиці. От сніг пішов, вулицю посипали, собака безпритульна, та й будь-яка домашня пробіглась. Якщо завчасно ножки не обробити, все. Це інвалід. Тобто ця речовина... Яка, да, інгредієнти, які посипають вулиці, щоб не було... Ну, да, це потрібно робити, щоб не було аварій, щоб людське життя зберегти. Але воно і травмує і тварин. Ну, ти знаєш, ми приходимо до відповідальності, навіть що після прогулянки треба... Прийшовши додому обробити лапи, промити їх, да, і це теж відповідальність за свого улюбленця. Ну, а з іншого боку, напевно, ще й треба якось подумати, можливо, є якась альтернатива для посипки. Ну, не знаю, тому що ну, це ж різні підходи, правда? Бо ми маємо, роблячи добре одним, враховувати і потреби інших. То тут так. А як оця сіль, я вас питала, але ще хочу для глядачів, щоб ми про це розказали, тому що я бачила нещодавно в Фейсбуці, теж десь викладали відео, що косулі в ближніх наших лісових масивах виходили на вулицю, щоб отлизати цю сіль, якою посипають дорогу. Ну, то, відповідно, їм теж це шкодить? Звичайно. Звичайно, шкодить. Це йдуть і термоожоги, і тягне за собою захворювання ясен. У собак спостерігається травми кінцівок ніг. Собака, коли ходить, ну, вона її інстинкт загрібати за собою. Попала реактивна ножка, пісок, сніг жорсткий, чи земля жорстка. Тобто вона ще усугубила процесор, реагенти попали всередину подушечок, між допальцевий простір, і викликають запальний процес. Відповідно, вже собачка прихрамує. О. І як собака що робить? Зализує. Починає зализувати лапки. Відкривається пора. Сюди сідають простіші стафілококові колонії. Тобто, які вже без антибіотика ти не вилікуєш. І, звичайно, пішов процес. Стафілокок, антибіотик, імунна система. А імунна система де знаходиться? В тонкому відділу кишечника. Ну і, звичайно, що вже на осінь може бути, ой, на весну, вибачаюсь, може бути проблема якогось гастриту, гастроденіту, коліту. Все на себе тягне. То рекомендація для власників, які зараз вигулюють тварин, вмити лапки, цього звичайно вистачає? Чи що, може треба якийсь... Огляд. Наприклад. Прийшли, прогуляли, подивились лапки, все нормально, все блистить, все хорошо, на другий день пішли. Ну, якщо ви побачили рану, і вона на другий день пішла, і в ту рану попала реагент, все, вона розлиже до такої, ну, власники знають, вони з цим приходять, до такої, що аж прям напухають ці кінцівки, і вже лікування займає до 7-14 днів.
Ну, бачите, яку ми цікаву з вами проблему. Ну, проблема цікава, ну, просто, що несподіване місце, де могла знайтися так, проблема. Так. А, пані Людмило, а чому косулі пішли сіль злизувати з дороги? А взагалі у зоопарках, на лісогосподарствах, в зимовий період, навіть і цілорічно, є сіль-лизунець з мікроелементами, які потрібні для і кращого травлення, і для захисту імунітету у тварин. Основою, я так розумію, чи виходу косуль і споживання тієї солі, яка технічна, яку посипали для того, щоб було зручніше ходити, звичайно, щоб пішов перший запах солі. Тварина, вона не може прорахувати так, як людина, і деякі вчинки, це є на рівні інстинкту. От вона почула запах солі, їй десь щось не вистачало в той момент, і, звичайно, вона почала там їсти. Ну, дай Боже, щоб було все добре з тою косулею, хоча зима, як завжди показує, вона забирає слабших. Завжди перезимовують всі тварини, в яких є сильний імунітет і гарне харчування, яке щоб було. Тому... То от про харчування. Тоді, ну, напевно, до кожного з вас окремо. Безпритульних тварин підгодовують добрі люди. Чи треба це робити? Ну, я так собі здогадуюсь, що треба, але що давати, що не давати краще? Відвідуючи зоопарк, ну, бо це, я знаю, вічна проблема. Це болюча тема, так. В зоопарку, що люди хочуть щось підгодувати. І чи є якісь особливості раціону для домашніх улюбленців в зимовий період? Ну, то ми так, давайте з вами по черзі. Пані Оксано, ваша спочатку стихія. Коли говорити про безпритульних тварин, які живуть, власне, на вулиці, я думаю, ви це мали на увазі. Так, так, звісно. Звичайно, ми навіть завжди звертаємося до небайдужих людей, до опікунів тварин, тому що, ну, так вже, як на початку розмови ми говорили, зима – надзвичайно важкий період в житті тварини безпритульної. І їжа – це базовий життєвий ресурс. Буде їжа хороша, тварина виживе, перезимує. Не буде їжі, тварина не виживе, тому що їй не буде звідки мати енергію, брати енергію. Отже, ми завжди звертаємося до небайдужих, до опікунів і до людей, які не є такими прихильниками чи палаєтами. Вам не важко. Йдете мимо, ви знаєте, що живе під під'їздом котик чи собачка. Їжі хорошою, поживною. Базово, щоб вона була поживна. Питання тепла, не тепла, не стоїть, тому що якщо є потужний мороз, якщо у вас є можливість в цей момент погодувати тварину теплою їжею, це прекрасно. Чи налити не холодної води, це прекрасно. Але якщо ви просто залишаєте їжу, то краще хай це буде сухий корм. Він не замерзне, так як, наприклад, якась каша з м'ясом. Обов'язково давати доступ до теплих приміщень, де тварина може банально виспатись, тому що теж вона зможе виспатись, відпочити і акумулювати якийсь життєвий ресурс для того, щоб далі на вулиці легше перенести оцей жорстокий мороз. Обов'язково. Ну, а от якщо от конкретно по продуктах, де припускаємо, що не дуже мороз, наприклад, така погода, як сьогодні, ну, які каші нести, чи все-таки м'ясо нести? Ну, поживність для всіх людей, люди по-різному визначають. Коли ви можете нести м'ясо безпритульним тваринам, ну, то це... Не думаю, що є такі люди, які... Ну, буває, я бачила, наприклад, сосиску якусь купляють в магазині. Ну, тобто, це потім курячі лапки часто купляють. Це теж погана дуже їжа. Ну, от, бачите, ми, ну, про це проговорити, тому що... Курячі лапки, курячі голови, це є дуже погана їжа. Як, взагалі, курка є погана їжа, по великому рахунку. Як курка вирощується? Курка вирощується на гормонах росту, антибіотиках. Ну, курка промислово як вирощується, ми всі це прекрасно знаємо. Курка, по суті, є погана їжа. То і людям не варто їсти. Ну, нам не рекомендували. Промислово... Не так часто, не так часто. Промислово вирощену курку, ні. Це... Я чула, ну, наскільки я знаю, тому в мене є сестра, вона на ветеринара навчалася, трошки була в темі, що, ну, насправді, птиця найбільш шкідлива для тварин, тому що через крихкість кісток, і вони там потім гострі. Так, і вони Тут йде мова про домашню птицю, оці проблемні кістки, вони в домашній птиці, бо штучно вирощена курка, там вони ті кістки не є такими небезпечними, по факту. Але взагалі кістки – це ж не їжа, кістки – це кістки.
Ну, вони не несуть, бачите, ми це теж проговорюємо, тому що для деяких людей, ну, навіть такий варіант є. Кісточку, ну, куплю собаці, правда, що то є. Ну, чим ви годуєте? Кістками? Ну, то насправді, чим годуєте? Борщами, кістками? Справді, ну, так кажуть, ну, люди. Ну, от, тому я вас і запитую, бо ви сказали поживна, але бачите, розуміння поживності в кожного різне. Сергію, що у вас? Ну, додати. На рахунок їжі це треба окрему тему відкривати і говорити. Та в нас тут стільки тем вже виникло, я розумію, що можна серію передач робити. Дивіться, якщо це йде корм готовий, на, ми повертаємо мішочок, і кожен корм має свій, власне, відповідно на кілограми дозу. Не хворіють від корму, хворіють від передозування або недозування. На, і тварини їдять по-різному. Кіт може прийти 10-12 разів за день поїсти. Да. І більшість вночі, тому що це мисливець. Собака навпаки, може бути вдень, може бути вночі, на вечір. Не старатись, не хоче собака їсти, не давайте, не пхайте. Тому що собака сама визначає період, якщо придивитись, вона покаже, коли її треба покормити. Різні. Це як індивідуальні люди. Одні на ніч, одні сови, одні як то, жайворонки. І корма є різні, різних фірм дуже багато. Але от приходять і говорять, ну от цей корм поганий, а я візьму цей. І починається. А щоб перевести з корма на корм собаку чи того кота, треба, ну, менше 7 днів. Воно ж поступово переводиться. Кожний корм має свої амінокислоти, жири, білки. І воно починає... Тобто ви маєте на увазі якісь, ну, там, марку корму? Тобто якоїсь ви... Ну, корм... всі люблять нас Роял Канін. Ну, всі знамениті. Не буду там розказувати за... Ні, але ж є ще економ-варіанти, люди їх купляють. Я беру саме... Але на гетьпа, я на секунду втручуся. Ну, насправді, так, як знаєте, є ковбаса. За 50 гривень, так, і за 550, ну, чи за 300. 50. Ми і те ковбаса, але з чого зроблена ця ковбаса за 50 гривень, а з чого зроблена та ковбаса за 350 гривень. Це так само і про корму. Абсолютно. Зрозуміло. Якщо подивитися склад дешевого корму, то я вас буду вже трошки перебирати. То це жахітний той склад. Цей корм, він небезпечний. Добре, але ж є нюанс, коли люди хочуть годувати тваринку хоч якось, але не мають можливості матеріальної. Дуже все просто. Приходять в ветеринарну дієтологія, це окрема наука, я її вивчав. Тобто я завжди питаю своїх, як ви хочете кормити? Гроші є, нема, ну зараз це актуальне питання. Якщо, ну от хоч натуральний, да? Грубо волокнисте, багато амінокислотами, що в нас іде? Серце. Ну і вони завжди є говяже, коняче серце. Свиняче я не рекомендую, тому що на свинин теж іде вся... Промислове вирощування. Говядина ще не так, яловичина. І конина ще, ну, зрозуміло. І воно грубо волокнисте. Каші. Каші треба менш вміст глютену. Гречка, рис, кукурузна. Ой, це каша. Берем січку. Те саме, тільки січка. Дешевше набагато. І берем по кілограмах. Беремо, скільки від співвідношення м'яса до каші. Ну, моркву кожен має, правда? Напевно. Оливкову олію можна теж вкрасти для тваринки. Все. Тобто в ветеринарну часто... клініку можна звернутися, щоб скласти раціон для свого улюбленця. Це чудово. Без питань, ми йдемо. Про тварину в зоопарку. О, бачите, яка цікава тема? Так. Тільки на собаку, тільки нам розказали двоє моїх колег, там, да, як до собачого корму треба підходити. А тепер уявіть лемурів, приматів, вовка, рис, сервали. І ну, кожен думає, що от, ну, йому ж треба, ну, взагалі всі їдять хліб. От кожній мавці треба всунути хліб, чи якийсь крекер, чи це, ну, найефективніше у нас це волонтери. Це або волонтери, або кіпери, це доглядачі тварин, які стоять біля кожного вольєра і просто кожному розказують, що не можна, не можна. Тому зима у нас тут іде на краще, тому що ці всі тварини, вони йдуть за склом. Доступу відвідувачів для них немає.
А літом у нас справді йде період такий, тому що не миті овочі можуть принести. Можуть принести цілий хліб, бо його шкода викинути, а тут можна дати. Ну, це просто. 8 років ми тільки боремося про те, щоб не годувати тварину зоопарку, а якщо вже, я кажу, у когось якесь таке бажання вже виникає, то ви можете прийти на роботу до зоопарку, і ви будете годувати кого 2 рази, кого 3, кого 4, але коротше будете прибирати, бо це не таке яскраве, знаєте, там я посижу лемурчика поглажу. Лемурам взагалі ми бананів не даємо, бо вони на дієті у нас. Банан, він їм тільки шкодить, вони від нього товстішають. І тому ми їх забрали, а натомість ми даємо варений бурячок, варена картопля, там, варена морква, щоб не було. Ми заготовлюємо це пророщене зерно, яке йде. Тому харчування треба відкласти спеціалістам всім. Якщо є бажання погодувати дійсно безпритульних, то все-таки виходити на сухі корма, які збалансовані. Я вам скажу чесно, по правді, в мене завжди в сумці або кульочок корму сухого, або вологу, бо навіть і біля міської ради живе котик, який коли прийдеш, то йому, його всі, напевно, годують. Да. То цим ви не зашкодите. І дійсно вибрати по ціновій політиці, не саме дешевше. Можна вибрати навіть якусь середню цінову політику. Правда, для того сухого корму жменько насипати. Ми всі ходимо по вулиці, ми знаємо, де є яка тварина. Але допомогти перезимувати тим, хто не може це зробити сам, і насправді для тварин, для собак найгіршим це є стрес під час, що вони не можуть заснути. Я навіть дивлячись по парківських собаках, які є, вони стресують від того, що вони в мороз не можуть зігрітися і не можуть заснути. В них немає місця, де це сховатися. А ну, от небайдужі поставили будки, так ще й будки тепер вже вкрали, щоб було. То тому, що може кожен з нас зробити доброго на благо тих тварин, які від нас залежать, то це треба все-таки робити і десь допомагати комусь перезимувати. А стрес – це перший крок до вірусної хвороби. Тому що з чого складається вірусна хвороба? Стрес-фактор, секундарна інфекція і власне збуднення. Все. Є складова стресу і вона за собою тягне. Ну, на жаль, попереду, ну, як, з одного боку, це радість, що попереду новорічні свята, але з іншого боку, на жаль, тому що для тварин це теж стресовий період, правда, бо петард, оці... Петард, фейерверки. Епілептичні приступи, як так, наслідок. І тут деколи для людей не аргумент те, що у нас воїни АТО є, і для них це фактор, який тригерить. А вже що говорити про тварин? Ну, я думаю, що я вам дуже дякую за цю розмову. Насправді було дуже цікаво. І реально ще купа тем. В мене ще залишилось, в мене питань більше, ніж я сюди прийшла з ними. І я сподіваюся, ми з вами ще зустрінемося і продовжимо цю розмову. Всім нам бажаю розумного ставлення до тварин і дбайливого, тому що ну, вони залежать від нас, ми їх часто приручаємо, ми за них беремо відповідальність на себе. Вам бажаю гарних вихідних і гарних свят. До речі, в Луцьку на вихідні дуже багато заходів. Ну, тепер уже в Луцькій громаді, я б сказала, відбудеться марафон засвідчення новорічних ялинок, тому що майже у кожному селі нашої громади буде засвічуватися головна красуня, а Луцька головна красуня засяє в саме на Миколая, на день, коли місто святкує день свого ангела. Так, о 16-й годині розпочнуться урочистості на театральному майдані, тому якщо ви маєте час, а я думаю, ви його матимете, тому що це вихідний і натхнення теж будете мати, бо Миколай вранці принесе гарних подарунків. Тому приходьте, долучайтеся. Я думаю, що буде гарно у нас на вулицях міста. І святково у душі, чого бажаю вам на усі новорічні свята. Вам також усього найкращого. Дякую ще раз за те, що завітали. І побачимося з вами за тиждень.